А поки про небезпечні компоненти, які тепер від нас не сховають. Верховна Рада розглядає закон, що зобов'яже виробників вказувати вміст трансжирів на пакуванні. Тож, уже незабаром, купуючи, наприклад, масло, я зможу обрати найменш шкідливе для здоров'я. Коли запрацює нове рішення парламентарів та чому вже півсотні країн оголосили війну трансжирам, знає Аймін Арнаут. Веде за руку трирічного Тимура та шерхотить листям. Юлія разом із сином повертаються з магазину. Жінка ділиться. Нині закупи для дбайливої мами – це не лише сотні кроків, а й сотні перевірених етикеток. Читаю етикетки, щоб не було в составі, обычно указують, либо маргарин, либо гідрогенізована олія. Ми такое избегаем. Бо під цими назвами, каже, приховують небезпечні для здоров'я трансжири. Сама таке не купує. Та для деталей підсумків зробила виняток. Показує печиво. Тут їх начебто немає, перевірку проходить. Але батьківський контроль – ні. Считається, що це не вредно, але я можу сказати, що це і не полезно. А на чипсах виробник вказав лише пальмову олію. Є тут трансжири чи ні – незрозуміло. Юлія доходить висновків сама. Скоріше всього, це гідрогенізований жир і... Його використовували, наверное, щоб обжарювати картошку. Чипси, картопля фрі, морозиво, масло, круасани, попкорн, пончики, пиріжки, тістечка, цукерки та печиво із кремовими начинками. Усі ці продукти найчастіше можуть містити ті самі небезпечні трансформовані жири, або інакше кажучи, трансжири. Тобто рідкий жир, перетворений хімічним способом на твердий жир. Були зроблені такі тверді жири для того, щоб було більше обсяг кондитерської продукції, для здешевшення продукції. Продукт хоч і дешевший, утім, шкоди здоров'ю не оминути, застерігають спеціалісти. Трансжири можуть спричиняти інсульти, онкологію, хвороби серця, діабет, розлади імунної системи, а ще серед найпоширеніших недуг – ожиріння, кажуть дієтологи. Чоловічий організм не в стані їх переварити. І, собственно, ці жирні кислоти потім можуть відкладатися і формувати жирові відложення. Тобто це ті жири, які абсолютно ніякої пользи не несуть. Відмовитися від трансжирів, а отже не труїти людей, закликає Всесвітня організація охорони здоров'я. Такі плани ВООЗ має до 2023 року. Україна ж ці наміри підтримує, кажуть у Держпродспоживслужбі. І питанням уже займаються. Потрібно встановлювати законодавчі бар'єри вже зараз, не очікуючи того часу, коли це буде пізно. Законопроект, який стосується трансжирів, він прийнятий за основу. І зараз депутати працюють і мають ще попрацювати над тим, щоб норми передивитися. Тож українцям слід почекати ще другого читання та публікації закону, пояснюють юристи. За ним виробникам дозволять додавати усього 2 грами трансжирів на 100 грамів продукту. Порушників каратимуть гривнею. Передбачається штраф для фізичних осіб-підприємців – це буде 150 тисяч гривень, для юридичних осіб – 240 тисяч гривень. Закон вводиться в дію через рік після його набрання чинності. Війну трансжирам у світі вже оголосили майже півсотні країн, зокрема Австрія, Польща, Німеччина та Нідерланди. Та однією з перших їхню кількість обмежила Данія. Серед моїх знайомих ніхто не звертає увагу на вміст трансжирів, скоріше дивляться на те, щоб продукти були екологічні та виготовлені в Данії, навіть якщо вони дорожчі. На упаковках не написано о том, содержатся ли трансжиры, потому что их всегда допустимая норма в тех продуктах, которые вы покупаете. На продуктах указано только, сколько вообще содержится жиров. У нас же на пакованнях завжди писатимуть, що продукти містять небезпечні жири, позначатимуть їх як гідрогенізовані. На це виробникам дадуть рік, аби вони встигли спродати неправильно маркований товар і виготовити нові етикетки. Аймін Арнаут, Євген Шпак та Олександр Моренко. Деталі підсумки.